Надзвичайні події у Дніпрі. Мова про нічну стрілянину. Під час переслідування озброєна компанія вбила одного з місцевих активістів. Іншого поранили. Не на камеру люди кажуть, до злочину причетні місцеві кримінальники. За що пролилася кров? Офіційні та неофіційні версії в нашому сюжеті. Антон працює охоронцем в самісінькому центрі Дніпра. Молодик твердить, цієї ночі біля його офісу було гаряче. Озброєна компанія, переслідуючи втікача, влаштувала стрілянину. Біжала в общій складності 6 чоловік зі словами «Сука, я тебе вб'ю, йди сюди, я тебе застрелю». І, в общем, погналися за ним. Потім прозвучало 5 вистрілів. Згодом з'ясувалося, тих, кого переслідували, було двоє. Один дістав кулю в спину, інший – в ногу та живіт. Медики переповідають, один із поранених, рятуючись від озброєного натовпу, вскочив до приватного таксі. Побачивши в салоні закривавлену людину, водій завів двигуна і рушив до лікарні. В цю мить в бік легковика пролунали постріли. Побачив окровавлене тіло, посадив на заднє сидіння, це з його слов. Ну, вслід через багажник знову услышав вистріли, пуля пройшла в грудну клітку і, по суті, він привіз к нам в лікарню Мещикова. Чоловіка в стані клінічної смерті. Попри зусилля реаніматологів, 31-річний пацієнт помер. Життя іншого постраждалого в небезпеці. Чи вдалося упіймати вбивць? Свідки злочину твердять, правоохоронці працювали до ранку. Приїжджали, смотрели, гільзи іскали, то що тільки не робили. За неофіційною версією, постраждалими є громадські активісти, що ведуть боротьбу з незаконним гральним бізнесом в місті. Цієї ночі, намагаючись викрити чергове кубло, молодики натрапили на озброєних бандитів. Втім, у поліції про причетність до стрілянини членів злочинного угруповання ані пари з вуст. Правоохоронці твердять, серед затриманих лише одна особа – вбивці, 36 років. В центрі міста на вулиці Миронова відбувся конфлікт, в результаті якого молодий чоловік 89-го року народження із Сайги завершив 4 вистріли, вследствие чого указаним вище гражданам були нанесені тілесні повреждення. Звідки вбивця взяв мисливську зброю? Хто її власник? У слідчих поки що більше запитань, ніж відповідей. Сайга зареєстрована на його знайомого, зараз ми встановлюємо на кого. Наразі стрільця тримають під вартою. За умисне вбивство йому загрожує до 15 років тюрми. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, Дмитро Большак, Андрій Райський. Новини 9 каналу.